15 червня, 7:30, перший інформаційний випуск п'ятниці вже в ефірі телеканалу «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Надія Драганчук. Доброго ранку. 5 нетверезих водіїв затримали минулої ночі патрульні у Хмельницькому, ще одного на автодорозі М-12. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції області Ірина Яцкова. У Хмельницькому на вулиці Трудовій водій автомобіля ВАЗ в'їхав в електроопору. Чоловіка госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. За словами Ірини Яцкової, водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні у ніч на 15 червня 58 разів виїжджали на виклик, зафіксували 54 випадки порушень правил дорожнього руху. Зокрема, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортного засобу. 9 пологів прийняли минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Народилося 6 дівчат і 3 хлопців. Про це повідомила чергова акушерка Юлія Кирилюк. Найбільша вага дитини – 3 кг 900 г, найменша – 2,650. Рожеву виставку відкриють сьогодні у галереї на Проскурівській у Хмельницькому. В експозиції будуть картини, фотографії, інсталяції, предмети побуту – усе рожевого кольору. Організаторка проєкту – хмельничанка Аніта Немет. Рожевий, він наповнений цими стереотипами і дуже різним баченням цього кольору, тому що асоціативний ряд дуже широкий, адже цей колір навіть з історичних причин і припиті, він постійно міняв свій контекст, він має свої певні політичні прив'язки. І, власне, ця виставка, вона певною мірою, ну, це такий живий організм, який по-різному реагує на простір, на час. І в даному випадку саме цим організмом, цими шматками, фрагментами є роботи художників, які були запрошені до цієї виставки. Головний меседж виставки, каже Аніта Немет, це заклик до змін. Тут є предмети інтер'єру, і які запрошують насправді відвідувача відпочити, подумати, почитати, тому що деякі мистецькі твори, вони якраз виглядають як побутові предмети, які насправді можна дослідити. Рожевий – це колір, який завжди міняє контекст, він міняється. Ну, як і відтінки, які з'являються, і як ми їх можемо сприймати. І хочеться насправді, щоб суспільство мінялося разом із усіма цими процесами. На виставку відвідувачі зможуть принести власні роботи рожевого кольору, які стануть частиною загальної композиції. Відкриття виставки відбудеться сьогодні о 17-й годині. Побачити її можна буде до 5 липня. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех – єдина в області, хто виступить на міжнародній матчевій зустрічі в Мінську. Виконавчий комітет Федерації легкої атлетики України затвердив склад команди. Змагання відбудуться 22 червня між атлетами Білорусі, Балкан, Балтії та України. До складу української збірної увійшли 32 спортсменів. В обласному центрі триває навчально-тренувальний збір у Національної команди України з легкої атлетики, розповіла заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталія Томусяк. Серед спортсменів – бронзова призерка літніх Олімпійських ігор у Лондоні, стрибунка Ольга Саладуха і срібний призер літньої універсіади 2013, стрибун Олександр Проценко. Займається українська збірна на стадіоні «Поділля». У Хмельницькому вона пробуде до 21 червня, розповіла Наталія Томусяк. На цьому ми завершуємо випуск. Наступні новини вже дивіться о 8:00.